Ну, я завжди говорив, що ми не можемо запровадити повний локдаун в країні навіть на 3-4 тижні, тому що ми розуміємо, в якому економічному стані ми знаходимося, і не можемо просто щоб люди опинилися на вулиці без роботи. Саме тому та пропозиція, яку ми підготували і на чому ми зараз стоїмо, що запровадити такий жорсткий карантин виключно на вихідні дні, це субота та неділя, коли залишиться працювати виключно продуктові магазини, аптеки, АЗС, ну тобто так, і критична інфраструктура транспорту. Все та, щоб не працювала. Те, що стосується робочого тижня, тобто з понеділка по п'ятницю, то там були певні такі обмеження, які будуть більш там жорсткі, навіть там, ніж сьогодні. Але так, щоб працювали всі галузі без виключення, або це малий бізнес, або середній, тобто неважливо. Максим Володимирович, дозвольте уточнити, а коли, власне, оцей карантин вихідного дня може початись? Зараз ми погоджуємо відповідний проект постанови, який ми підготували. Думаю, що вона буде прийнята на наступному тижні. Говорити, що є відповідна кількість захворівших, з одного боку, 10 тисяч, які є такою, в тому числі, психологічним рубежом. Це перше. А друге, в нас ще є один із показників, це кількість позитивних тестів від цього кількості тестувань. Він теж впливає, він показує щодо розповсюдження хвороби і швидкість розповсюдження. Я не виключаю, що це можемо запровадити вже на наступних вихідних.